Підбуваємо інформаційні підсумки доби. Вечір добрий. В студії працює Світлана Комлєва. І далі коротко про головні теми випуску. Протиепідемічні заходи, захиститись від коронавірусу, допомогти Робі, акція від небайдужих, вшанували Кобзаря, чергова річниця, міс виноградів, обирали найгарнішу. За 100 тисяч людей перевалила кількість хворих на коронавірус у світі, жертв 3400. Інфекція поширилася на 89 країн. Перший випадок виявили навіть у Ватикані. Місцева лікарня закрилася на дезінфекцію. В Італії за останню добу від інфекції померла 41 особа. В країні скасували не тільки заняття в навчальних закладах і богослужіння, анулювали і всі матчі італійської футбольної першості щонайменше до початку квітня. У словацькому місті Кошице, це 100 кілометрів від Ужгорода, госпіталізована людина з позитивним тестом на коронавірус COVID-19. Пацієнт – молодий чоловік, мешканець міста. Це шостий підтверджений випадок у Словаччині, перший у Східній Словаччині. Стало також відомо, що чоловік є працівником заводу US Steel в Кошице. Нагадаємо, ще починаючи з понеділка, 9 березня, місто Кошице заборонило проведення заходів, де спостерігається велика концентрація людей. З вечора у вівторка уряд Чехії заборонив усі спортивні, культурні, релігійні та мистецькі заходи за участю понад 100 осіб. Окрім того, призупинена робота навчальних закладів. Про це у вівторок вранці повідомив прем'єр-міністр Чехії Андрей Бабіш. Також влада Румунії відправляє усі школи та садочки на карантин через коронавірус. Тут вже заборонили авіасполучення з Італією, а людей, які прибули із зон ризиків, одразу ж відправляють на карантин. Міністерство здоров'я Румунії повідомляє про 15 випадків зараження китайським коронавірусом, і всі вони пов'язані з Італією. Ну а українців закликають без термінової необхідності не відвідувати інші країни, де зафіксовані випадки коронавірусу. Ну і на Закарпатті коронавірусу немає. Про це повідомили в Закарпатській ОДА. Результат тесту на COVID-19 у жінки, яку 5 березня госпіталізували до обласної інфекційної лікарні з високою температурою, виявився негативним. Ну і далі у продовження теми. Згідно офіційної статистики, загальна летальність коронавірусу глобально складає 3,44%. Коефіцієнт летальності у Китаї становить 3,77%. Для решти світу летальність від коронавірусу складає 1,9%. Крім цього, летальність COVID-19 різна в різних вікових когортах. Вона долає показник в 1% і стрімко зростає серед людей старших за 50 років. І є найвищою серед людей старших за 80 і становить понад 14%. Багато людей зараз обговорюють, наскільки коронавірус COVID-19 є вбивчим, наскільки усі ситуації переважають панічні настрої, чи це реальна боротьба з коронавірусом, судити кожному з вас. Замість занепокоєння і паніки щодо коронавірусу, використайте раціонально свій час і зробіть щось корисне для здоров'я. А аби значно зменшити ризики захворіти не лише на коронавірус, а й, наприклад, застуду чи грип, дотримуйтеся наступних порад фахівців. І все-таки з повною серйозністю поставтесь до питань власного здоров'я. Визначились з місцями обсервації та відпрацювали алгоритм дій на випадок поширення коронавірусу. На Рахівщині вживають усі можливі заходи, щоб убезпечити населення від поширення інфекції. Чи бояться місцеві китайського коронавірусу та чи готові в районі лікарні до поступлення можливих інфікованих, дивіться у сюжеті. Жодної людини в захисній масці в Рахові поки не зустріти. Місцеві кажуть, коронавірусу не бояться, ну а як себе захистити від інфекції, добре знають. Ні, не боїмося. Це вірусна інфекція, така, як і всі види грипу, то такі самі заходи, які раніше були, такі самі і ми зараз і ми можемо їх застосовувати. Вони дієві, мити руки, дезінфікувати, в кого є можливість в аптекі придбати, є засоби. Ну та й маски тільки мають одягати ті, хто хворі. А ті, хто здорові, не обов'язково маску одягати? Ні, я ніч не боюся. Уже по 80 років так. Не страшно. Я думаю, що люди повинні захищатись від коронавірусу, щоб його не поширювати далі. Повинні одягати маски і не контактувати з хворими. Ні, у нас поки немає. І не буде. Я думаю, що і не буде поки. Тим часом в районній лікарні запевняють, до можливого поширення коронавірусу в медзакладі підготовлені. У нас готовність майже 100% згідно всіх директивних документів Міністерства охорони здоров'я, Департаменту охорони здоров'я.
того тижня в нас проведена комісія ТЕБ-ТНС при голові райдержадміністрації, де було відпрацьовано алгоритм дій всіх служб на випадок виникнення підозрілих на захворювання на коронавірус, а також обсервацію контактних осіб. Активно співпрацюють медики з прикордонниками. Вже відпрацювали алгоритм дій на випадок поширення коронавірусу та визначились з місцями обсервації, забезпечені необхідними медикаментами та виробами медичного призначення. Обсервація знаходиться в окремому нашому відділенні. Раніше це був туберкульозне фтизіатричне відділення. Окремий корпус, медичний корпус, який ізольований від компактного проживання нашого населення і виділено 15 ліжкомісць для обсервації контактних осіб. Запас медикаментів і виробів лікарського призначення у нас створено окремо, виділено, проведена дезінфекція і навчання медичного персоналу на випадок виникнення підозрілого випадку на коронавірус. Однак, як кажуть медики, поширення коронавірусу краще попередити, а це залежить і від самих людей. Стандартні засоби особистої гігієни, тобто миття частки рук, термометрія періодично, достатнє вживання рідини, води і імунітет, підтримання імунітету, шкідливі звички, уникнення і здоровий спосіб життя. Чорним понеділком вже встигло назвати 9 березня 2020 року. За результатами торгів 9 березня світові фондові індекси рекордно обвалилися. Після обвалу нафтових котирувань різко впали провідні азіатські, європейські та американські індекси. Торги в США вперше з 2008 року були призупинені на 15 хвилин. Першими відреагували азіатські біржі. ОПЕК пропонувала додатково знизити видобуток на 1,5 мільйона барелів на добу до кінця 2020 року. Однак проти цієї пропозиції виступили Росія та Казахстан. Паніка на світових ринках через поширення коронавірусу і обвалу цін на нафту призвели до чергового різкого падіння вартості ВВП варантів або, іншими словами, цінних паперів та єврооблігацій України. Відреагувала на це і гривня. Нацвалюта різко впала по відношенню до євро та долара за вихідні. Національний банк України вийшов на міжбанківський ринок з інтервенціями. За перші 30 хвилин регулятор продав понад 150 мільйонів доларів. Та банкіри відзначають, що курс поки слабо реагує на інтервенції. Гаазький окружний суд розглядає справу щодо збиття літака Boeing 777 рейсу MN-17. Його збили над окупованим Донбасом 17 липня 2014 року. На борту перебували 283 пасажири та 15 членів екіпажу. Усі загинули. Одразу після катастрофи у російських ЗМІ почали розповідати, що над Торезом збили український військово-транспортний літак Ан-26, але коли бойовики зрозуміли, що вцілили по пасажирському лайнеру, публікації почали зникати з новинних порталів прихильників руського миру. Натомість звинувачувати у збитті Боїнга стали українських військових. До з'ясування обставин трагедії підключалася міжнародна команда журналістів-розслідувачів. Вони встановили номер ракетної системи «Бук», з якої стріляли по малазійському літаку. Крім того, розслідувачі опублікували звіт з іменами та фотографіями 20 російських військових, причетних до злочину. Зібрані дані, до яких долучили перехоплені українськими спецслужбовцями телефонні розмови бойовиків, міжнародна група журналістів передала Нідерландській прокуратурі. У Виноградові внаслідок ДТП загинув молодий чоловік. Аварія трапилась 8 березня близько півночі. На відео видно, як легковик виїхав на дорогу, а потім подав відповідний сигнал повороту вліво. Цей час на великій швидкості в автомобіль врізається мікроавтобус. Внаслідок ДТП 22-річний місцевий житель, який перебував у легковику, помер на місці події. Ще 4 людей було госпіталізовано до лікарні. Серед них 17-річна дівчина. На Закарпатті черговий дипломат-контрабандист намагався перевезти через кордон цигарки. Ним виявився громадянин Гвінеї-Бісау. Під час проведення огляду прикордонники спільно з митниками виявили близько 1500 пачок цигарок з акцизними марками України. Їх приховали у спеціально виготовленому тайнику у задньому бампері та у сидіннях автівки. Аби дістатися до сховки, правоохоронцям довелося демонтувати декоративну обшивку та додаткові каркаси, якими замаскували тютюн.
Угорські митники виявили контрабанду у мікроавтобусі, який проїхав закарпатський кордон. На КПП «Сахонь» угорські митники виявили у мікроавтобусі з українською реєстрацією 1200 пачок контрабандних цигарок. Мікроавтобус під керуванням громадянина України та з трьома пасажирами без проблем перетнули кордон у ЧОПі. Однак угорські митники вирішили оглянути транспортний засіб більш ретельно і відправили його на яму. Контрабанду виявили у кожній шпаринці під ушивкою у підлозі. Оштрафували за нелегального працівника. Під час планової перевірки одного з мукачівських товариств фахівці управління Держпраці Закарпатської області встановили факт порушення вимог законодавства про зайнятість населення. Як з'ясувалося, на посаді директора цього підприємства з квітня 2018 року по теперішній час працює громадянин Румунії, інформує правління Держпраці. Як встановлено в ході перевірки та підтверджено табелями обліку використання робочого часу і відомостями нарахування зарплати, протягом квітня-жовтня 2018 і жовтня-грудня 2019 румун виконував функції директора товариства, за що отримував заробітну плату, не маючи на це дозволу на працевлаштування. На мукачівське товариство, яке неправомірно використовувало працю іноземця, накладено штраф у розмірі 94 460 гривень. Словетний Кобзар – просвітитель українського народу, літературний світоч країни. Все це про безсмертного Кобзаря Тараса Шевченка. Урочистості з нагоди чергової річниці народження національного генія пройшли в місті Хуст. Як це було, дивіться у сюжеті від наших колег з РТК «Хуст». Важко переоцінити значення для історії України, встановлення української мови та державотворення нашої вітчизни постаті Тараса Григоровича Шевченка. Великий Кобзар на сторінках своєї поезії та філософської прози розкрив всю повноту національної ідентичності, історичних поневірянь та духовних звершень нашого народу. Цими березневими днями прийнято згадувати життєвий шлях та могутність шевченківського слова. В рамках відзначення Шевченківських днів відбулося покладання квітів до підніжжя Великого Кобзаря, яке здійснили керівники міста та району. Як понесе з України у синє море кров ворожу, ото йди я, і лани, і гори, все покину, і полину до самого Бога молитися. Це хороша можливість зрозуміти значення Шевченка для кожного українця та України в цілому. Багато обговорень зараз точиться довкола становлення національної ідеї розвитку нашої країни. Однак Шевченку це вдалося зробити ще 200 років тому. Його пророцтва вражають, а заклики до боротьби піднімають немічних та знедолених. Як знайти в собі сили побороти політичну, соціальну чи економічну кризу? Прислухайтесь до Кобзаря та його цитат. «Хто не дасть осквернити своє серце і душу, встоїть і знайде правильний шлях. Борітеся, поборете». Тарас Шевченко. 206-та річниця з дня народження великого видатного письменника Тараса Григоровича Шевченка, про якого, мабуть, знають у всьому світі, і який дійсно дав для України, для всього світу стільки хорошого мистецтва в літературному напрямку, що тут порівняти з кимось я навіть не знаю. Я хотів би сказати, що це наша гордість, якою ми пишаємося. І сьогодні мені приємно було бачити біля монумента пам'ятника Тарасу Григоровичу багато молоді, яка також прийшли віддати честь і повагу з нагоди. Дуже багато хороших видань має Тарас Григорович Шевченко, дуже багато повчальних, які би ми, сьогоднішні українці, мали пам'ятати, знати. І я думаю, щоб і держава, якщо б ми виконували ці всі його завітні, заповітні поради нам, сьогоднішнім українцям, щоб ми його могли спомнити в сім'ї вольній новій, не забудьте пом'янути не злим тихим словом. Але на превеликий жаль, очевидно, я хочу сьогодні свято, але я хотів би сьогодні сказати, це порада чи прохання, щоб більше націонал-патріотичних сил було сьогодні на покладанню вінків, щоб було трошечки більше людей, які повинні любити і поважати Тараса Григоровича Шевченка. Але подія сьогодні відбулася, ми разом із адміністрацією району, районною радою поклали, вклонилися
в честь гідної пам'яті Тарасу Григоровичу Шевченку, відзначили його 206-ту річницю з дня народження. І це наш геній, це наша гордість, яким ми повинні пишатися. В неволі виріс між чужими, і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. Кого ще любити, ні батька, ні неньки, одна як та пташка в далекім краю. Пошли ж ти долю, вона молоденька, бо люди чужі. Уряд призначив виконувача обов'язків міністра освіти. Тимчасове виконання обов'язків міністра освіти і науки України покладено на Юрія Полюховича. Відповідне рішення було ухвалено на засіданні уряду 10 березня, повідомляє прес-служба МОН. З 2014 року до 2016 Юрій Полюхович був радником міністра освіти і науки України на громадських засадах. З 2017-го очолював громадську організацію «Українська науково-дослідна фундація». 11 вересня 2019 року був призначений на посаду першого заступника міністра освіти і науки України Ганни Новосад. Закарпатка отримала від Зеленського звання «Заслужений вчитель України». Відповідний указ глави держави опублікували на сайті Офісу президента. Так, за значний особистий внесок у культурно-освітній розвиток української держави та багаторічну сумлінну працю президент Зеленський присвоїв почесне звання «Заслужений вчитель України» цимбулинець Марії Іванівні, учительці Тибавської загальноосвітньої школи 1-2 ступенів Свалявського району. Замість старих і технічно несправних автівок – нові, безпечні та сучасні. Автопарк служб таксі Ужгорода за останні роки кардинально змінився. Деякі фірми, що займаються пасажироперевезеннями, навіть почали страхувати своїх клієнтів, а водії мають усі необхідні дозволи та ліцензії. Несправні й брудні автівки, водії з перегаром або ж взагалі на підпитку, відсутність будь-яких дозволів на обслуговування пасажирів, захмарні ціни і жодного натяку на сервіс. Це реалії поїздок в ужгородських таксі кількарічної давнини. Ужгородець Юрій Лукашов нині з жахом згадує свою поїздку 4 роки тому. Тоді чоловік потрапив у ДТП і лише дивом залишився живим. 4 роки назад попав в аварію і вийшло так, що зараз дуже прискіпливо, на таксі їжджу. Нині ж в Ужгороді разючі зміни. В обласному центрі з десяток фірм успішно займаються перевезенням пасажирів та багажу. Більше половини з майже 500 міських машин – нові й сучасні. Водії переважно доброзичливі та чемні. У салоні таксі оплатити поїздку можна і банківською карткою. Скільки з мене буде? 50 гривень, можна, будь ласка. Пейпасу? Звичайно, можна. Деякі служби страхують пасажирів від нещасних випадків під час поїздок. Ужгородці задоволені такими змінами, тож усе частіше користуються послугами ліцензійованих таксистів. Таксі зараз дуже гарні, красиві, працюють дуже правильно. Я в курсі, там все йде по годину і так далі, по кілометрову. Є нові електромобілі, вони тихенько їдуть, вони хороші, комфортні машини, і тому приємно на них їздити. Вони стали краще, бо проїжджають швидше і зручно. В умовах жорсткої конкуренції на ринку пасажироперевезень в Ужгороді підприємці зосередили свою увагу на комфорті, якості обслуговування та збереження екології. Крім того, вони створюють нові робочі місця. Автопарк у нас є весь новий. Якщо порівнювати з іншими гравцями по ринку, найновіший, тому що всі автомобілі від 2015 року. Щодо персоналу, звичайно, зрозуміло, що є певна плинність, але в середньому у нас від 70 до 80 чоловік постійно працевлаштовані. Комфортне життя городян – головний пріоритет у роботі міської влади Ужгорода. Для ведення бізнесу тут створюють максимально сприятливі умови. Зараз спільно з обленерго розглядаємо можливість встановлення нових заправочних станцій. Це станції, які будуть підзаряджати автомобілі у місцях великих скупчення транспортних засобів. Це території супермаркетів, це великі
стоянки, розглядається можливість під'єднання до електроживлення для того, щоб була достатня кількість кіловат, щоб можна було ставити ці заправочні станції. Тому ми всіляко сприяємо розвитку таксі. Якщо 5 років тому виклик таксі в Ужгороді був своєрідною лотереєю із ризиком для власного життя, то тепер складність вибору полягає між сервісом, ціною та часом поїздки. Через погану видимість на вихідних у горах заблукали туристи. Впродовж вихідних та святкових днів гірські рятувальники двічі виходили в гори для надання допомоги туристам, що блукали Карпатами. Так, надвечір 8 березня надійшло повідомлення про те, що під час катання на лижах в районі гори Драгобрат Рахівського району втратив орієнтир на місцевості та заблукав мешканець Києва. Повідомлення про це надійшло о 18-й годині. Вже через годину чоловіка знайшли в задовільному стані в районі полонини Вурда. Далі гірські рятувальники супроводили 26-річного киянина до туристичної бази, де він зупинився. Наступна пошукова операція проходила в районі полонини Крачунязка. Цього разу в горах заблукали двоє лижників, що в умовах поганої видимості також втратили орієнтири та заблукали. 24-річний львів'янин та 35-річна киянка катались на лижах в районі гори Драгобрат. Трохи більше, ніж за 2 години туристів знайшли поблизу урочища Григулець та доставили до безпечного місця. У Міжнародний жіночий день 8 березня в Мукачеві добре провели час не лише дівчата, а й чоловіки. Всі вони об'єдналися навколо доброї справи, взяли участь у першому мукачівському благодійному квесті на підтримку Роберта Шафаря. Учасники гри перевіряли свої знання з історії міста, фотографувались біля визначних інфраструктурних об'єктів та просто веселились. У підсумку зібрали 7400 гривень та 100 доларів. Більше розкаже Ярина Марків. Тепла, сонячна весняна погода чудово посприяла проведенню першого благодійного квесту «Мукач Урбан Квіз», що днями відбувся в Мукачеві. В центрі міста зібралися десятки охочих зробити добру справу – підтримати важкохворого Роберта Шафаря, який і став ідейним натхненником гри. «Мукач Урбан Квіз» та справді перший у такому форматі проходив у місті Мукачеві. Мали вже такий досвід з туристичними групами, було щось схоже, але це був трохи інший рівень, трохи інша складність завдань, типи завдань, адже старалися, робили для мукачівців, тому дуже переживали, чи вийде, чи не вийде. Ну так по емоціям побачили, що в принципі вийшло. Робили це на підтримку Роберта Шафаря, людина, яка зараз у досить скрутному становищі, однак дуже сподіваємося, що він виздоровіє і буде доєднуватися. Власне, десь він і надихає на створення таких штук, тому що людина також любить возитися з технікою, любить різні технічні моменти і любить вирішувати складні завдання. Організатором квесту Олександром Шершуном були добре продумані завдання 3 рівнів складності – про, інста та кіндер. Суть їх полягала в тому, щоб відгадати за наданими підказками, подіями, певну пам'ятку архітектури або ж скульптури Мукачева, віднайти і сфотографуватись на її фоні. Або ж, до прикладу, відтворити фото. Те, що ми знали, те, що вичитували в інтернеті, і добре, що можна було, в принципі, вичитувати, дозволялося. Більше дізнався про саме Мукачево, тому що половину з того я взагалі не знав. Саме, от, що я не знав, це дуже цікава штука, це батя називається. От, і це була колись стара взуттєва фабрика. Ось цього ми вичитали в інтернеті. Дуже класно, дуже круто, що сьогодні таке велике свято жіноче. І зробили щось і для хлопців. І мене позвали в команду сьогодні за півгодини до гри. Мені дуже сподобалось. Далеко не треба було бігати. Все дуже круто. Дякую організатору. Команди-переможці кожного рівня квесту були нагороджені символічним кубком. Та приємним бонусом для кожного стали квитки на фестиваль середньовічної культури «Срібний Татош», що пройде в кінці травня в Ужгороді. Діти, навіть якщо б ні з ким не конкурували, вони б все рівно перемогли, тому що вони більше набрали балів, чим треба. Тому це вам. Дуже, що ми ходили, ми різні фоткалися всюди. Коло пам'ятників, коло Ярослава Мудрого, коло Мартина. Ні, легкі, але були дуже інтересні. Що найбільше тобі сподобалося? Що ми ходили, бігали з пам'ятниками, фоткались і якісь слова відгадували. Ми там фоткались, малювали, розгадували слова, прикладали. Весело? Так.
Загалом всі учасники квесту не лише зробили добру справу, а й отримали купу позитивних емоцій, приємні подарунки та ще й ряд світлин на згадку. Більше того, всі наполягали на проведенні і надалі таких ігор в Мукачеві. Я би дуже хотіла, щоб в Мукачеві приходили такі квести. Особливо весною, коли все розквітає, можна зробити квести аж на ціле Мукачево, але на цілий день. Хочеться, кличемо всі команди, які хочуть участвувати в квесті, приходіть, круто, весело, інтересно, а саме головне – розвиваюче. Думаю, що так, але я би казав це робити не тільки в центрі міста, а зробити трішечки розширене і дати завдання на поставити навіть час, які треба виконати. Величезне спасибі всім, хто долучилися, всім, хто підтримав цю ініціативу і найперше, що підтримали Роберта в його боротьбі за власне здоров'я. І ви, дорогі телеглядачі, можете підтримати в такій нелегкій боротьбі нашого колегу, перерахувавши кошти на його лікування. Реквізити бачите на своїх екранах. Повна зала глядачів, зіркові гості та боротьба за корону. У місті Виноградів вперше за майже чверть століття пройшов конкурс краси міс Виноградів-2020. За звання найкрасивішої дівчини міста змагались 13 претенденток. Захід організували за сприяння народного депутата України Владислава Поляка. Чим вражали закарпатські красуні, членів журі та хто зрештою переміг, розкажуть мої колеги. Вперше за останні 20 років у Виноградові пройшов масштабний конкурс краси «Міс Виноградів-2020». За головний титул та грошовий приз змагалися 13 учасниць. Дівчата вражали не тільки зовнішніми даними, а ще й талантами та інтелектуальними здібностями. Дякую за запитання. Найголовніша риса людини для мене – це чесність. І... Ну, взагалі, а ти чесна, от, руку на серце, ти чесна людина чи ні? Я думаю, що так. Щось ти нечесно відповідаєш. Давайте подякуємо. За конкурсантками уважно спостерігала володарка титулу «Міс Львів-2013», фіналістка конкурсу «Міс Україна-2015», «Обличчя України-2015», нині член журі Корнелія Готра. Дівчина каже, головний титул – це не тільки нові можливості для майбутньої переможниці, а ще й велика відповідальність, справитися з якою під силу не кожній. Конкурс краси – це місце, де дівчинка може себе відкрити, показати. Завдяки йому відкривається жіночність дівчинки, може деякі таланти відкриваються. Взагалі з'являється впевненість в собі і вона допомагає далі по життю. Оці от конкурси, багато хто проти них, але я, наприклад, за, тому що саме вони дають цю от впевненість. Конкурс «Міс Виноградів-2020» привернув увагу не однієї сотні шанувальників жіночої вроди. На заході витонченості та таланту зібралася повна зала глядачів. Здається, кожен присутній ще до початку свята вже визначився зі своєю фавориткою. Міс глядацьких симпатій стає Гачванеса! Дівчата дефілювали на сцені у дизайнерських образах, етнічному вбранні та вечірніх сукнях. Програма заходу була справді вражаючою. Запальні виступи танцювальних колективів, неймовірне пісочне шоу та драйвові і всім відомі пісні зірок естради. Організація, атмосфера чудова, але найбільше, напевно, мені прикро від того, що дівчата плачуть і всі хочуть виграти, але це така доля, напевно, конкурсу краси. Організатори заходу кажуть, намагалися зробити не просто захід краси, а масштабне концертне дійство, долучитися до відзначення якого абсолютно безкоштовно мали б змогу усі бажаючі. І додають, свято вдалося завдяки небайдужому ставленні та підтримці народного депутата України Владислава Поляка.
Стало нам дуже приємно те, що відкликнувся стати нашим генеральним спонсором цього заходу депутат Верховної Ради України Владислав Поляк. Та ми справді не очікували на таку пропозицію, і коли почули, що він готовий підтримати наш захід, нам стало дуже приємно, тому що завдячуючи йому ми змогли відмінити вступні внески, які були анонсовані для наших учасниць, і практично змогли провести весь захід. Дівчата були дійсно задоволені, тому що ніяких вкладень коштів з їхнього боку не було. Ми щасливі і тішимося, що нарешті Виноградові після такої довгої перерви відбувся конкурс «Міс Виноградів». Звичайно, він би не міг відбутися без підтримки. Головним генеральним спонсором став народний депутат України Владислав Поляк, якому ми дуже завдячуємо за його участь, за його постійну участь в всіх наших проєктах і всіх наших заходах. І ось вона, найдраматичніша мить конкурсу – оголошення результатів. Із зали лунають вигуки підтримки дівчатам. На сцені панує напруга. Кожна з красунь сподівається, нині корону отримає саме вона. Однак результати членів журі втішними виявилися не для усіх. Зрештою, найбільший грошовий приз, таку бажану корону та титул «Міс Виноградів 2020» здобула 17-річна Яна Філіп. Дівчина не стримує сліз. Стає, друзі! Філіпе! Попри результати конкурсу, дівчата кажуть, залишилися повністю задоволеними. Краса – річ суб'єктивна, тож переконані, попереду ще багато перемог. Організатори, у свою чергу, додають, відтепер конкурс краси у місті Виноградів проходитиме щорічно. Обіцяють наступного року захід зробити ще масштабнішим. Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра в інформаційній програмі «Час». Дивіться про таке. Медична колегія – питання охорони здоров'я. Пізнавальний квест – студентська співпраця. Таким був цей день очима наших журналістів. В студії працювала Світлана Комлєва. Бережіть себе. Побачимось на цьому ж каналі.